скільки людей постраждає за цей період, собі навіть не можу уявити. Іменем України будуть робити дуже багато речей. І нас дискредитовувати. Ну, якщо мені Безугла каже, що я агент Кремля, бо я тут розказую про вагнерівців, ну то що далі говорити? Вони будуть завтра казати, що я русський найомник. Ну, що може я сам вагнерівець? Ми це розуміємо. Вони теж це розуміють, що ми не будемо старатися перейти межу закону. І далі продовжують наворачувати, нагибати нас і посилати по кругам ада. Ми ж подали заяву за статтею «Державна зрада». Угу. ДБР всупереч вимог законодавства не зареєстрували її. Ми пішли в суд. Ну, суддя оказався такий наш бендерівський. Каже, ну закон каже, що треба зареєструвати, тому ДБР, ви його зареєструйте, от вам рішення суду. Угу. ДБР ламало дурочку місяць, що ми не получали рішення суду. Ми вже самі взяли те рішення, їм, як кажуть, вручили, вже все, вже вони бачили. Вони пишуть запит до суду, роз'ясніть, що ви маєте на увазі. Суддя каже, зареєструйте, а вони пишуть, роз'ясніть. Ну, дебіли, я не знаю, по яким газетам оголошенням їх набирали, але ж там ж вони казали, що конкурси проходили. От. Тобто вони слово зареєструйте, вони, їм треба розшифрувати. Але суть не в тому, ми розуміючи цю ситуацію, що вони не виконують рішення суду, звернулись до прокуратури генеральної з тим, що прокуратура вже порушила справу проти слідчого ДБР, який не виконав рішення суду. За невиконання рішення суду є кримінальна відповідальність. До речі, стаття не маленька, до 8 років позбавлення волі. Не шутка. Прокуратура нашу заяву аналогічно ігнорує і нічого не робить. Ну ми що йдемо? Ми йдемо тоді в суд і кажемо, суддя, ви скажіть прокурору, що коли вам пишуть заяву, її треба зареєструвати і порушити справу проти слідака. Суддя каже, пані Венедіктова, іменем України, ну, ваша контора має порушити, ну, я зараз трошки утрую, щоб людям було зрозуміліше. Суддя каже, ваша контора має порушити справу проти слідака ДБРовського за саботаж і за невиконання рішення суду. Що робить прокуратура? Клеє дурочка, ми рішення суду не получаємо вже тиждень. Що робить громадськість? Громадськість, тобто я, ми йдемо вчора в прокуратуру і рішення суду їм несемо. Наш екземпляр несемо і кажемо, от, зареєструйте. Що робить прокуратура? Каже, добре, ми зареєстрували, все, ви відповідь получите, а згідно закону 24 години на це дається. Завтра. От телефон, можете перезвонити по цьому телефону, вам скажуть, де ваша заява, в якого прокурора на розгляд. Окей. Сьогодні цілий ранок дзвонять. Понятно, що ніхто з нами не говорить, ніхто нам нічого не каже. І вони нас запустили, тепер виходить, якщо хтось з прокурорів не виконує рішення суду, то проти нього треба порушити кримінальне провадження і знову піти в ДБР на прокурора вже порушити справу. Угу. Вони нас запустили по кругу і думають, що ми будемо тут ходити по цьому кругу. Але ж рай він же ж для мучеників, а не для придурків. Я ж не придурок же ж і не себе не вважаю придурком. Тому ми будемо домагатися все-таки через парламент реєструвати постанову в цій ситуації щодо відставки Венедіктової. Чим воно закінчиться? Все рівно вони зареєструють. Повір мені, я знаю, що зареєструють. І Венедіктову відставку, може, сьогодні не відправлять. Але в чому фікус-пікус? Є ще така стаття, називається «Заздалегідь необіцяне приховування злочину». Кожен з них по цій статті вже піде. Кожен. От всі, до кого ми, хто нам писав пісульки, або хто морозився від нас, вони вже потенційні клієнти цієї статті. Окрім того, якщо це заздалегідь необіцяне приховування злочину відбувалося в контексті статті «Державна зрада», то можна піти і співучасником. Ну, але то, що до пенсії в ДБР вони не допрацюють і в прокуратурі, це точно. Бо людина з судимостю не має права. Ну, от і все. Тобто вони собі на своїй кар'єрі вони вже ставлять хрести. У нас ще такий сайт «Правотворець». Ми там багато кейсів ведемо. Там, де отакі от справи. І це є збір інформації по таким-то кейсам. І відповідальні особи. І вони там всі є. Знаєш, як от Сєпара же боїться попасти в миротворець, в базу. Чого? Бо буде їхати через КПВВ чи через кордон. Його ж можуть хлопнути. Кожен продажний мент, прокурор і суддя, які в цій справі чи в інших справах виконують злочинні політичні переслідування, там, фабрикують кримінальні провадження і так далі, вони всі будуть в тому сайті. Це я до чого веду, щоб потім нам їх просто по всій Україні не ловили. Щоб ми вже знали, от відкриваємо сайт, о, Вася йде, о, Вася, ходи сюди. Ну, десь так от будемо їх потім далі доганяти. Ми їх дуже немо. Другий раз помилка 14-го року суспільство не допустить. Звичайно, хочеться, щоб все-таки працювали. Вони ж вимагають, щоб всі громадяни України виконували рішення суду. Ну, це ж нормальна норма, це ж держава так існує, правильно? А самі ж не виконують. Люди здобували собі силу права.
передавши державі право сили. Вони, маючи право сили, сьогодні його застосовують виключно проти людей і самі себе бережуть. Коли в державі перестає працювати правосуддя, в державі починають працювати самосуди. І це є шлях до втрати державності. Ми, як нормальні, свідомі люди, ми хочемо цього не допустити. Але справа в тому, ну не всі ж такі терплячі, як Ігор Лапін. Ну, можуть знайтися інші люди. І це дуже великий ризик. Ну, це дійсно ризики для держави, це виклик державі. І якщо їхні дії призведуть до дестабілізації держави в цьому контексті, невиконання, відсутності правосуддя і так далі, їх просто розірвуть. Ми можемо втратити державу в цьому випадку. Ми це розуміємо. Вони теж це розуміють, що ми не будемо старатися перейти межу закону. І далі продовжують наворачувати, нагибати нас і посилати по кругам ада і так далі. Розумієш, от в чому вся проблема. Тому це є руйнація держави. І оте от як парламент голосує закон. Неважливо, як би цей закон не називався. Навіть якщо він дуже потрібний. Якщо, я дуже добре пам'ятаю закон про мову. Ми сиділи 3 місяці, 5 тисяч правок тицяли, слухали, але зробили все в межах чинного законодавства. Для чого? Щоб не повторити помилку Табачника. Бо закон Ківалова-Колісніченка, який Табачников свій час пропихував, так само, закон про мову, був скасований в Конституційному суді саме через порушення процедури регламенту. Тому ми старалися свій законопроект, закон про мову, зробити чистим. Я дуже добре пам'ятаю, як там всі нервували, блін, то що ми 3 місяці будемо сидіти, ніфіга, ми його зробили чисто. І попри намагання ОПЗЖшників там і так далі, які хотіли його скасувати, дуля з маком, їм нічого в них не вийшло. Розумієш? Цей вони зробили грязно. І його Конституційний суд скасує. Просто вони зараз дискредитований Конституційний суд. Що би він сьогодні не сказав, він вже дискредитований. Навіть якщо він скаже щось хороше, все одно він дискредитований. Бо він почав роботу з чого? Це ж той самий Конституційний суд, який в свій час сказав, що Янукович прав. А потім сказав, що Янукович не прав. Це ж той самий Конституційний суд, який розпустив парламент 8-го скликання попри Конституцію. Ми це не будемо зараз обговорювати, але це дійсно було пряме порушення Конституції. Це той самий Конституційний суд, який наробив іменем України дуже-дуже багато біди в державі. Але не тільки Конституційний суд, взагалі судова ця система. Ну це, можливо, буде колись така програма «Проблеми судової системи», колись ми з вами на це поговоримо. Бо це за 5 хвилин навіть не розкажеш. Це дуже довга штука, тим більше, що ну, я ж народився в сім'ї Грущика, але колись той Грущик, той, що мій батько, вивчився і став суддєю. І 33 роки він керував окружним міськрайонним судом. От. І я виріс, як я бачив це все зсередини, від початків. І те, що проблема судової, які проблеми судової системи, і яка її самозахищеність, як вона сама себе захищає і береже. Ну, візьми, звільни суддю Вовка, так він через інший суд поновиться. Ну, розумієш, так? Да? Системи. Це є дійсно проблема держави. І іменем України левова частина злочинів робиться в Україні. Саме іменем України, на жаль. От. І люди з цим стикаються кожного дня. Тому без перезавантаження низової ланки суддів особового складу нічого не відбудеться. Бо де, от риба гниє з голови. Ну, почали ми з Верховного суду. Хтось це відчув? Ні. Та Порошенко провалив ту реформу, то ж ці ж суди, вон, там вовки, шмовки і так далі. От бачиш, що роблять. Ми до них навіть не дійшли ще. А треба було починати знизу. Але ж був запит суспільства. Ні, треба голову перезавантажити. Ну, я вважаю, що ми пішли на поводу суспільства, почали трошки не звідти. Треба було перезавантажувати низові ланки, тоді вони собі обирали би вже з чистих ланок, обирали би собі керівництво до верхніх ланок. А получилося, ми почали зверху, а люди чекали 5 років, кажуть, так ви ж нічого не зробили з судовою системою. І в принципі люди праві. Ну Ігор Лапін, він просто такий веселий хлопець, тому він так каже, що їх набирають про ДБР, та? Що їх набирають по газетах і тому подібне і так далі. Але це дуже легке так, визначення, тому що ми розуміємо, що їх набирають по яких якостях. Та? І, на жаль, ці люди туди приходять для того, щоб робити те, що вони роблять. Знаєш, друже, я брав участь в конкурсі на директора ДБР. От, і я дуже добре знаю, що це таке. Тобто, для того, щоб критикувати конкурс, треба самому через нього пройти. От я через нього пройшов. І я знаю, як Труба став головою ДБР. До речі, так, ну, для людей, можливо, хто не знає. Труба
подавав заяву на участь в конкурсі на заступника голови. Він навіть не подавав заяву на голову. Тобто він навіть не брав, розумієш, але став головою. І це проблема, так, це проблема. Я за неї також відповідаю, тому що я був тоді влада, коли Труба став головою, і не дотиснув, щоб він не став тим головою. Ну, з нього почалося, а закінчилося сьогодні кураторами Татаровими, Смірновими, які сьогодні курують силовий блок і всіх к нахтю. От. Тому там, можливо, і є професіонали, їх дуже мало. Я з цим стикнувся, ще будучи народним депутатом. Я бачив, як вони закривають справи проти мінтів. Я це все бачив. Я сварився з ними, з Олею Варченко розмовляв, з заступницею. І я ходив, доказував, що ну, вони реально... Скажімо так, керівництво ДБР, це ще хоч якийсь відбір проходило в свій час, ну хоч якийсь там, маломальський, ну юристи тут і так далі. Але справа в тому, що остальні всі, ну це катастрофа. Це було набрано, знову ж таки, по принципу лояльності. Так, конкурси були формально, ну ми ж не могли бігати слідкувати за всіма конкурсами. Суспільство виснажилось слідкувати за конкурсами, суспільство виснажилось ходити по акціям, суспільство... Процес оскотинювання суспільства з кожним роком все більший і більший. Система тисячу порізів, як я казав, КДБшна система, виснажити нас протестами, вона працює. У нас раніше була одна акція на півроку. Вийшли віче на Майдані, гоп, там 20-30 тисяч людей вивели, сказали своє фе владі і пішли. А сьогодні в нас 2-3 суда в день. То Антоненко, то Кузьменко, то ще хтось, то Ріфмастер, то в Чернігові, то ще де-небудь і так далі. Тобто в нас сьогодні все, тобто і люди, ну не можуть, ну ще ж треба ходити на роботу, ми ще ж ходимо, щось робимо, десь якісь гроші заробляти, сім'ї кормити, тому не можуть всі кожен день ходити на акцію. Але сьогодні вони настільки це зробили масовим явищем, що це поняття справедливості вже в Україні відійшло на інший план, відчуття відсутності справедливості, і воно набирає ну, того обурення. Майдан же ж вийшов не за плюшки. Ну, діти вийшли за Євромайдан там і так далі, але в основному після того, як дітей побили, люди ж були обурені відсутністю справедливості з боку Януковичів, їхньої сім'ї і того, що відбувалося в державі. От зелені зараз цей ящик відкрили і він наповнюється. Коли він дійде до повінця, люди вийдуть. Але це скільки людей постраждає за цей період, собі навіть не можу уявити, таких як Антоненко і так далі. Тобто іменем України будуть робити дуже багато речей. І нас дискредитовувати. Ну як? Якщо мені без угла кажуть, що я агент Кремля, бо я тут розказую про вагнерівців, ну то що далі говорити? Вони будуть завтра казати, що я русський найомник, ну, що може я сам вагнеровець. Ну, тобто їм же ж тепер, а що їм за це? Ні, ну якщо ти хочеш, ти можеш подати в суд і років 5 ходити судитися. Я ж судився колись. Ну, походив, посудився і що? Виграв. Молодець. І що, хтось вибачився? Ні. А який механізм виконання рішення суду, якщо це не стосується чиновників і відповідальних осіб? Ніякого.